Наша команда зібрала останню інформацію про події в зоні надзвичайної ситуації поблизу Ічнянщини, де вчора вночі вибухнули склади з боєприпасами. Боєприпаси детонують і зараз. Чутно вибухи. Про це нам повідомляють наші кореспонденти, які працюють у 16-кілометровій зоні від складів. Далі буде включення звідти. Як повідомив ЮА Чернігів, речник Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Роман Хропатий, їх інтенсивність зменшилася до 7-8 вибухів на годину. Повідомлень про травмованих внаслідок надзвичайної ситуації на цю годину немає. У 20 кілометрах від місця події у селі Парафіївка працює оперативний штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. На останньому засіданні була наша Альона Макаренко. Вона зараз на прямому зв'язку зі студією розповість про те, що наразі відбувається на прилеглих до зони вибуху територіях та як саме на цей момент ліквідовують наслідки інциденту. Вітаю, Діно. Ми зараз перебуваємо в центрі Ічні. До цього були в Парафіївці і отримали в штабі оперативному таку останню інформацію. Станом на ранок вибухи лунали з перервами в 5-7 хвилин. Для порівняння, на початку займання відбувалися вибухи по декілька в секунду. За інформацією першого заступника голови ДСНС Олега Мільчицького, о 7 ранку було проведено авіаційну розвідку, з 9-ї ГАСЕСу почали гасити. До цього задіяли 2 пожежні літаки, спеціальну техніку і танки. Паралельно ведеться очистка населених пунктів від снарядів та уламків. Як розповіла нам виконуюча обов'язки голови облдержадміністрації Юлія Свириденко, після того, як населені пункти буде очищено, там почнуть працювати комісії. Вони визначатимуть збитки, надсилатимуть документи в Кабінет міністрів для компенсації. Нині відомо, що найбільше постраждали такі села, як Дружба, Августівка і Тишківка. Станом на зараз в Ічні вибухи чути, але дуже рідко. 16-кілометрова зона, були перекриті дороги, вони продовжують контролюватися, але люди починають повертатися додому. Ті ічнянці, з ким нам вдалося поспілкуватися, розповідають, вчора ввечері, буквально в 11-й годині, в Ічні не було майже людей, лише патрулі. І хочу додати, що за даними поліції, фактів мародерства тут не зафіксовано.